Благодійний ярмарок до Дня людей з інвалідністю відбувся у Сумському педагогічному університеті. 8 реабілітаційних закладів Сумщини продавали вироби власного виробництва, щоб на виручені кошти придбати матеріали для творчості. Ми привезли сьогодні на ярмарку вироби наших учнів. Вони в нас всі старалися, їхні роботи можна побачити сьогодні. І з нами приїхав ось такий маленький янголожа, який теж брав участь у виготовленні цих іграшок. Ми представляємо кілька видів пряників, листівки. Над ними працювали наші діти та їх педагог. Новорічні іграшки і будиночки – все від 20 гривень до 50. Кожен рік ми приймаємо участь в цій виставці. В основному вироби в нас йдуть як свічки. Це наша фішка нашого садочка. Дітки виготовляють парафін у нас із Германії, привозять. Дітки своїми ручками їх ламають. І Сергієм Васильовичем, нашим працівником, це він трудотерапію веде. Вони виготовляють свічки. Поприїжджало багато закладів соціальних, педагогічних, реабілітаційних закладів, навчальних таких закладів, які привезли поробки, які виготовляли педагоги та дітки з педагогічними особливостями. Всі гроші, які підуть з викуплення цих поробок, підуть діткам на їх творчі матеріали. Мета цієї акції – привернути багато уваги студентів та викладачів до таких закладів, щоб люди стали більш добрі, щоб вони приймали в цьому участь і знали, куди йдуть взагалі гроші і що ми робимо. Ви придбали для чого, для кого? Косметичку для себе. Просто захотілося взяти участь і принести хоч якусь мінімальну користь. Це матері буде. А це додому, на ялинку. Я купив чудові іграшки на новорічну ялинку. Я кожного року приймаю участь, це наші колеги, тому дуже приємно завжди, що вони до нас приїжджають, реалізують свої вироби. Акцію під назвою «Разом зробимо більше» у Сумському педуніверситеті проводять 12-й рік поспіль. Підготуватися до ярмарку учасникам допомагають волонтери. Вони проводять майстер-класи з різних видів мистецтв. Ми допомагали готуватися, наші дітки, наші вихованці разом з нашими студентами проводили майстер-класи. І сьогодні також ви можете побачити, що представлені роботи цих дітей, представлені роботи також наших волонтерів. Олена Рашевська, Олександр Гордус. Новини на Суспільному. Суми.